Чорні стіни від сажі, вибиті вікна, на землі скло та інші уламки після вибуху. Центральний офіс Товариства угорської культури Закарпаття вдруге за місяць намагалися підірвати. Але, схоже, друга спроба виявилася більш вдалою, ніж попередня. Вибух стався вночі, і він був такої сили, що будівля згоріла вщент. Поки що всередину нікого не запускають. Зночі і досі тут працюють правоохоронці. Слідчі встановлюють причини вибуху, а також рахують суми збитків. На щастя, ніхто не постраждав. Взрив був потужний, сильніший. Такий потужний, що охоронець, який в сусідній будівлі, думав, що землетрус. Він вийшов, він бачив, що тут уже димить, горить. Одразу ж на місце прибуло керівництво СБУ та поліції. Зі слів депутата облради Йосипа Борту, вибухівку поклали на підвіконня. Ймовірніше за все, це був саморобний пристрій. Силу вибуху відчули на іншому березі Ужа. Знайшли осколки гранати чи бомби, не знаю, що сказати, бо це саморобний пристрій. Вибух був настільки сильніший, що зараз я узнав, що на другій стороні річки там є банк і сигналізація і там спрацювала. І осколки були аж на берегу річки. У поліції вже відкрили кримінальне провадження, але поки інформації небагато. Відомо тільки, що інцидент кваліфікують як умисний підпал. На даний момент вже відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194. Це є умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Таке правопорушення карається позбавленням волі аж до 15 років. Про результати розслідування ми повідомимо дещо згодом. Під питанням також, чи це ті ж самі провокатори, які 4 лютого намагалися коктейлем Молотова спровокувати скандал. Так само підпалом офісу товариства. Підпал зробили двоє націонал крайних радикальної партії одної з європейської країни. Це не є Угорщина, це я вам зразу кажу. І Україна до цього не має ніякого відношення. Виконавець цього підпалу поки що невідомий. Є дійсно зображення з камер зовнішнього відеоспостереження. В тому, що за цим стоїть Росія, яка намагається розсварити українців і угорців на Закарпатті, як вона намагалася розсварити вже багатьма акціями. Тут немає жодних сумнівів. Це провокація для того, щоб розсварити. Тому ця провокація не то, що не розсварить, а навпаки більше згуртує і українців, і угорців, і інших. Натомість угорці Закарпаття припускають, що такі провокації повинні розпалити міжетнічну ворожнечу. Однак, як і після попередніх, і ці спроби провальні. Хотілося б мені знати. Треба зловити виконавців, людину чи людей, і спитати їх, що хто їх замовники. Тут край багатонаціональний, живе багато представників багатонаціональностей, і вони живуть мирно, дружньо століттями. Якщо не будуть винувати за таких акцій розслідувані і притягнуті до відповідальності, тоді такі акції будуть повторюватися, що ми не хочемо.